Альтернатива є – безпечна школа. Саме такий проєкт презентувала засновниця громадської організації «Житомир, зроби голосніше» Людмила Зубко спільно з Національною експертною групою інфекційного контролю. У житомирській школі «Сяйво» фахівці розпочали перший етап проєкту, провели аудит. Я ініціювала цей проєкт по одній дуже простій причині, тому що всі ми в нашому місті в одному човні знаходимося і хочу ще раз наголосити, що сьогодні ми маємо бути чесними з усіма, і з вчителями, і з батьками, і з дітьми. Ми отримали досвід. Ми хочемо відпрацювати одну школу в Житомирі, щоб навчання тут було безпечним. Ключове слово – безпечним і для батьків, і для вчителів, і для дітей. І, власне, тому це спільна відповідальність і спільна наша така, ну, скажімо, напруга і спільна робота, де ми маємо закатати всі рукава і гарно попрацювати. Людмила Зубко вже має досвід подібної роботи, адже нещодавно їй вдалося розблокувати роботу бізнесу під час карантину. Тепер саме це потрібно зробити і в освіті, оскільки в уряді немає відповідних напрацювань і досі невідомо, в яких умовах розпочнеться новий навчальний рік. Я не чую від уряду і МОЗу сьогодні, що є от перше, друге, третє, що ми маємо підготувати наші школи. Тому, власне, ми маємо брати відповідальність на себе, тому що ми тут живемо і це як ціпна реакція. Залишається хтось вдома, хтось не йде на роботу, відповідно, якісь послуги не надаються. І ми всі заручники цієї ситуації. А альтернатива, вона завжди є. Треба просто сісти, взяти на себе цю відповідальність і відпрацювати, власне, ці протоколи, прописати цей порядок і закони, нові закони, по яким ми маємо жити. Лікар-епідеміолог Андрій Олександрін каже, акценти треба робити на провітрюванні приміщень, митті рук та температурному режимі в класах. Після аудиту розроблять звіт та протокол інфекційного контролю в навчальних закладах. У другому етапі проведуть тренінги для вчителів, батьків та дітей. У нас дуже мало часу, дійсно, там трішечки більше там місяця, так, створити саме в Житомирі золотий стандарт інфекційної безпеки в школі. І для того, щоб цей потім приклад поширювати на всі інші заклади. Ну і ми, власне, напрацювання всі передаємо до уряду. Тому ще раз хочу зазначити, що у мене вчора була навіть розмова з міністром охорони здоров'я. Я розповів йому про цей проєкт, і він дуже зацікавленістю до цього, його ставлення було, і буде спостерігати. І більш того, ми, крім того, разом з пані Людмилою передамо ці рекомендації потім і міністру охорони здоров'я, для того, щоб це лягло в основу співпраці з Міністерством освіти, і якісь були вже розроблені та видані чіткі рекомендації для всіх навчальних закладів по Україні. Батьки зацікавлені в такому проєкті. Час дистанційного навчання називають дуже складним. Діти ж хочуть до школи. Сумують за однокласниками та вчителями. І в мене двоє школярів, був другий і третій клас. І я можу сказати, що це було дуже важко, тому що кожного дня на навчання у нас виділялося біля 4 годин. І я не працююча мама, тому що в мене дитині 3 роки. І ще поки чоловік мені дозволяє не працювати. І я дуже багато часу витрачала на все це навчання. Я повинна бути і мамою адекватною, і жінкою адекватною, і прибирати, і готувати, і ще й бути педагогом, який має терплячість, який все розкаже. І це величезна нагрузка, величезний стрес був, але ми пройшли і з нетерпінням чекали канікул наших. І вже сьогодні мої діти мені кажуть, що мама, ми ж підемо в школу, і я також дуже сподіваюся, що все ж таки 1 вересня ми підемо в школу. Я засумувала за моєю подружкою і за вчителькою. Коли дистанційне навчання, то я не можу підійти до дошки і написати щось. Мені дистанційно не дуже подобається. Ініціатори проєкту переконані, лише систематично та спільними зусиллями можна організувати безпечне навчання для того, щоб вже 1 вересня у школах пролунав перший дзвінок. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.